Сьогодні мало. Гарненько. Не все поміщають. Малята, всі мене добре чують. Я ще запитаюся. Всі сілись гарненько. Всім сидиться зручненько. Просто прикрою. Слухайте мене тепер уважненько. З Новим роком вас, малята. Хочу щиро привітати, щоб цукерки в новому році просто нікуди було дівати. Щоб життям щасливим жили і ніколи не тужили. Любові вам і злагоди у кожній вашій родині. А ще хочу вам сказати, малята, щоб ви обов'язково вірили в чудеса. Від мені, від мені хочу.